Динамо прибуло в Ужгород ввечері 16 червня. Літак із зірковою командою приземлився в міжнародному аеропорті Ужгород о 19:40. Коронавірус був, я взагалі футбол не дивився, тобто, ну, давно не грали. Не бачу вже давно, як грають одна команда і друга, тобто, не можу повісти, що як, який прогноз. Ну так, і за Динамо, ну, і чуть-чуть і за Минай. Футболістів зустрічали фанати і журналісти. Інтерв'ю обіцяли дати після гри. Забобонні, закарпатці кажуть, вже сумують за спортивними заходами, які заборонені під час карантину. Я хотів автограф, я прийшов сюди. Мені дуже подобається ця команда, я хотів взяти автограф, але, на жаль, не вийшло. Буду по телевізору дивитися, бо цей. Так, дуже люблю Минай, Динамо Київ, дуже мені ці команди подобаються. А за кого будеш вболівати? За Динамо. Я настільки, у мене ніколи не було автографа якоїсь команди, тому я дуже хотів отримати перший свій автограф. На жаль, сталося так, що нам нічого не дали. Ми побачили команду, ми навіть вже були готові ставати на коліна там перед автобусом, щоб нам підійшли, дали автограф. Вони грають добре. Тим більше там дуже хороший футболіст Андрій Шевченко був. І ми з татом сиділи, вечором грали в футбол. Півфінальний матч Кубку України між командами «Динамо» і «Минай» провели на стадіоні «Минай-Арена». Хто ж увійде у фінал, вже розкажемо у наступному випуску новин.